У мене радість, радість незбагненна. Душа на крилах лине до небес. Я в радості святій благословенна. Мій цар, мій Бог, Ісус Христос воскрес. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп гув несамовитий, зійди з хреста і допоможи собі. Він все стерпів, наругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям згойднула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес, а камінь наче порох, вмить відкотився від гробу, звільнив до гробу вхід. Коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Марія ж Магдалина, що найперша, прийшла в сльозах провідать равні. Петру й Івану звістку цю принесла, мов пташечка радіючи весні. Ісус воскрес, і не на день, на віки. Він, Божий Син, з Отцем цей світ створив. В Його руці душі моєї ліки, в Його словах життя святий мотив. Чистіш від снігу і ясніш від світла, духмяніша, ніж весни у цвіту. Небесна вись, жаданна й заповітна, куди колись я з церквою війду. Христос воскрес, воскрес, мій Бог-Спаситель, що може радість у душі згасить? Христос воскрес, щоб вічно з нами жити, і бачити Його могли щомить. То що ж мені земних печалей сіті, земного світу тимчасовий князь? Не втримає безсмертну душу в кліті, потік джерельний не загатить грязь. Що цього світу, біди і напасті, порівняно із славою небес? Христос воскрес, яке безмірне щастя! Воістину, Ісус Христос воскрес! Слава Богу!